У Словаччині взялися лікувати розлади зору за допомогою комп'ютерних ігор. Новітню технологію випробовують уже кілька років і хваляться, що вже допомогли кільком сотням пацієнтів. Як усе відбувається, дивіться в сюжеті. Лікувати розлади зору можна так само весело, як грати у комп'ютерну гру. У цьому переконують співробітники словацької офтальмологічної клініки у місті Мартін. Пацієнт надягає спеціальні окуляри. Вони дають відчуття 100% присутності у віртуальній реальності. Приміром, ви отримуєте завдання провести свій космічний корабель певним маршрутом, пройти певні маркери. Для цього слід задіювати обидва ока, тренувати їх, працювати злагоджено. Це неабияк допомагає пацієнтам з лінивим оком. Амбліопія або ліниве око – це ослаблення зору одного з очей, викликано певними функціональними розладами. Іншими словами, людина починає гірше бачити на одне око, а навантаження на інше здорове збільшується. Аби стимулювати хворий орган знову виконувати свої функції, і застосували комп'ютерні окуляри. До потрапляння у цю клініку я нередко чув, що мій стан невеликовний, але ось я тренуюсь на цьому тренажері лише з місяць, а мій зір вже відчутно поліпшився. У клініці, кажуть, застосовують цей метод вже третій рік поспіль. За цей час могли вилікувати близько 300 пацієнтів. Співробітники помітили, методика найкраще працює на ранніх стадіях захворювання. Тож радять не зволікати з відвідуванням лікаря, якщо з'явилася щонайменша проблема із зором. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.